Є розуміння, що у нас відбуваються засідання ставки Верховного командуючого, які вже спочатку війни з 24 лютого відбувалися 121 раз, тому що я є координатором цих засідань. Я безпосередньо приймаю участь у всіх без виключення всіх засідань. Я не можу вам сказати і підтвердити, що існують якісь, скажімо так, речі, які на сьогоднішній день артикулюються в засобах масової інформації. Чи є дискусії? Звичайно, вони є, для того і є ставка, щоб там були дискусії по тих чи інших питаннях. Але мова в даному випадку може йти про зовсім інші речі: Російська Федерація не має спроможності перемогти нас військовим шляхом. Єдиний варіант в них перемогти нашу країну це зробити внутрішню дестабілізацію.